чи була, з якому селі, наприклад, я допитав, найбільше шпигунів, як було, би якби донощиків, яка то проблема взагалі була? Новобоївка мала їх ліквідувати, то відео. Там є. Порядок мав бути. Я ще дуже тішу. Вже то ще скінчило. Знаєте. Бо як було той, що потрималося, я то говорю, так, як було то, що потримало півроку, а може навіть не півроку. То би треба було вибити багато. Ні. Я тут коротко говорю, я за всіх не знаю, бо, бо то не була моя спеціальність. І то, то в моєму селі треба було повісити 7 осіб. А якби тут людей повісили, то я ж нині був, не мав вища, бо були сказали, що вся моя робота. Так Богу дякувати, що до того виселили. І то все, що вже були на листі, але то, що вказало, якось то Бог то якось так скрутив, вже все вдержали. І тоді решта вони до, і то є з фактом, вже мали дуже добрий вибір, наче, бо як їх już ludzie zabrało wojsko, wywozyło ich, to oni duże herojami były. Ci, co były nam... Na usługach polskich. Na usługach. Że jak herojami? No, na przykład moje mamy przychodziły. Oj, już ty się skończyło. Не буду полтора, бо то є не потрібно, встид, бо то сумно. Ні, то, знаєте що, і ти, я не хвалю вас, ніяк і не, поставити. Тут і хлопці, тут і особи, котрі співпрацювали і так далі, і були на тій листі. Ну, то вони ще старали тих людям, котрі були прихильні до повстанчої армії. Ну, їм перескачати кожному їм. Тільки ж їх було замало. Завжди більше було тих, що були за, як тих, що проти.